Хочу разом з вами сьогодні мати роздуми над одним віршем книги пророка Осії, 10 розділі, 12 вірш. Загалом цей псалом, в ньому відбувається така певна череда попереджень для ізраїльського народу. І в кінці їх призивають, щиро запрошують до покаяння в своїх гріхах і в тому, щоб вони змінились. Є дійсно і загрожують загибелю, якщо не відбудеться покаяння в їхніх вчинках. З 12 вірш говорить, записані такі слова: «Сійте ж собі задля праведності, пожинайте плоди доброти, розорюйте свою цілину, бо тепер час шукати Господа, і Він прийде, щоб напоїти вас дощем праведності». Ось до таких обов'язків закликають ізраїльський народ і говорять їм, що, як записано в 1 Коринтян, 3 розділі, там 9 вірш: «Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею». І їхні обов'язки пророк висловлює, взявши, запозичивши слова у хлібороба. Якщо вони не хочуть опинитись в рабстві у своїх притіснителів, гнобителів, то нехай повернуться і служать Богові. І я би хотів звернути увагу на слово таке «цілина». Тут в мене переклад «цілина» або ще «новина» перекладається. В перекладі Огієнка там «переліг». І це два різних слова за своїм значенням. Я думаю, для старшого покоління, а його тут більшість зараз в залі, є знайомим такий вислів «піднімати цілину». Ви таки чули, напевно. Колись в історії Микита Хрущов закликав до цього в 1953 році, щоб збільшити посівні площі, збільшити обробіток цілини. І вже в наступному році Рада прийняла цей закон, там відбувались певні події. І отже, піднімати цілину Східної України, Прикавказя, степів Кавказу, Південної Сибіри. І тоді сільське господарство, воно досягло певних результатів і гарних результатів, але дуже важким шляхом. Проте через 10 років вже була змінена стратегія, тому що збільшуючи площі посіву, результата на якість зерна, яке збирали, і на кількість була вже мала. І ця історія, вона є повчальною і для християн сьогодні. Зараз я постараюсь пояснити, в чому саме. Ось визначення слову «переліг» – це тип угідь в сільському господарстві або група біотипів в екології, які являють собою землі, що були в сільськогосподарському вжитку під рілею, проте покинуті на 8-15 років, залишені на пар. Тобто засівали землі, вони віддали все, що могли, збір врожаю зменшився, і причому дуже добре, і ось їх лишають, вони заростають бур'яном, квітами, травою, всім, чим можливо тільки, і вже через певний період їх знову повертаються до них. Вони зміцнюються, восстанавлюються ці землі, І цілина. Цілина – це необроблювані, нерозорані, але придатні для сільського господарства землі. У переносному значенні це те, що не зазнало людського впливу, не займане, не оброблене. І ось якщо перенести два цих поняття, два цих слова в життя християнина, людей загалом, то цілина – це ті місця, де Слово Боже, скажімо так, не лунало, де його не звіщали людям, де жодна людина не чула звістки Євангелії. А переліг – це вже землі, які колись розорювались, де сіялись, збирали врожай. І ось Слово Боже закликає, щоб ми повертались туди, де вже лунало Слово, де воно сіялось, але було залишене чомусь, не почуте, не придали йому значення. І помилки в перекладі, я думаю, немає. Тому що важливим є йти туди, де не було, не лунало слово. І важливим є, це те зазвичай, що інколи, на що люди не звертають уваги і не роблять. Це вони перестають говорити тим, кому вже колись сказали. Наприклад, це можуть бути рідні. Рідні, яким вони зазвичай знайдуть, що тобі відповісти, що ти призиваєш до розкаяння, вони знайдуть, що відповісти. І для нас може стати це вже такою розмовою, скажімо так, неприємною, щоб десь не зіпсувати відносини. Ми можемо перестати говорити їм про Господа. І ось, читаючи свідчення одного брата, як приклад до перелогу, до того, щоб повернутись туди, де вже слово колись лунало, він розповідає історію з свого молодого віку, свого місіонерства в 90-х роках, перебуваючи на місії на півночі, вони їхали по Воркуті автобусом, співали. І ось до них підійшов старенький чоловік, уже в роках, з такою сивою, довгою бородою. І каже, що я знаю, хто ви. Хоча вони з ним не зустрічались, вони не розмовляли, не розповідали про хто вони є такі. Він каже, ви п'ятидесятники. І ось так зав'язалась їхня розмова. Не запитують, що, а звідки, чому ви так думаєте, чому ви так вирішили. І він розповідає, що в 50-х роках він якось зустрів чоловіка, який проповідував так само і говорив все те, що і вони. Співав пісні. І він був також із п'ятдесятників. Потім його не стало. А коли вже, на жаль, зійшов сніг, то знайшли його тіло, він загинув. Туди, як ми знаємо, добровільно, скоріш за все, ніхто не їздив. Це були засланці, люди, яких вислали за віру. І ось вони почали розорювати ось ту цілину, де ніколи не звучало слово. Вони почали сіяти там, де слово, серця були загрубілі, слово ніколи не лунало, люди були черстві, вони не знали ніколи Господа. Проте певний час був, відбувся, цей ґрунт він відстоявся, він набрався поживних речовин, дякую. І ось, коли вже пройшло 40 років, Господь посилає знову туди своїх місіонерів, своїх послідовників, які несуть звістку Євангелії. І він свідчить, що вже в той рік хрещення приймало близько 50 людей, і то був уже липень, проте, як ми знаємо, що там холодно, а в липні на дні ще лід і стояв. І тому нам, можливо, не раз доводиться, не знаючи, іти місцями, де Слово Боже колись уже сіялось. Це може бути декілька років назад, рік, два, місяць, 10, 20, 50 років. Але минає час, і все змінюється. І все те зерно, яке колись було яке колись сіялось, воно, можливо, залишилось там в серцях людей. І приходить час, починається пробудження. Десь продовжується розорюватись та ж цілина, продовжується нести звістка, де люди не чули про Господа, а десь потрібно повертатись на ті землі до тих людей, яким уже говорилось це слово. Вони його чули, проте не надали потрібного значення, не взяли його і не почали взрощувати. Проте Господь, Він відроджує, Він знову піднімає тих, хто готовий йти служити для Господа. І коли ми можемо махнути рукою і сказати, що я буду йому говорити, як і навіть обтрусимо свій порох з ніг. І учні самі хотіли зводити вогонь на деякі місця, проте у Господа в нього зовсім інше бачення. Бог сьогодні посилає нас, щоб ми йшли туди і говорили Євангелію. Ми, щоб не думали про те, що йому вже говорили, що я можу, якщо він не приймає. Нічого, потрібно продовжувати, знаходити можливість якось в іншій мірі, можливо, по-іншому підвести до того, щоб розповісти Євангелію Божу. І навіть у радикальних, як ми знаємо, ісламських країнах, там також звістка Євангелії несеться. Не так відкрито це може відбуватись, але якщо Господу потрібно, щоб навіть через 50 років туди поїхали люди і говорили, то це так і буде. І ніхто цьому не завадить. Можливо, це будуть люди, які добровільно, а можливо, це будуть засланці. Проте все одно Євангелія, вона буде лунати. Тому, як починається цей вірш 12, «Сійте собі задля праведності». Будемо і ми продовжувати свою роботу на Божій ниві, і прийде час, коли лине, Господь после дощ правди і буде звершувати вже служіння Господь, коли взращувати, піднімати ось те зерно буде сам Бог. І тоді всі молитви, які здавалося, що вони не були почуті, чи служіння, яке виконувалося, але результата не було, вони принесуть свій плід. Тому хай Господь допоможе нам не лишати землі перелогу на довгий термін. Не лишати ті серця, яким ми, чи тих людей, якими, можливо, колись згадували, чи говорили слово, Але виникли певні обставини, скажімо так, і нам неприємно стало, щоб не сваритись, не псувати відносин. Повертаємось на ті землі і сіємо знову там слово. Хай Господь допоможе нам виконувати Його слово, служити Йому і нести Євангелію. За все Йому слава. Амінь.